Народ, всем привет! В цьому відео хочу показати, як правильно работать і ефективно в клінчі. От, саме основне правило, це треба чим поближе прижатися до суперника. От, прижались до суперника, відкритою перчаткою розвертаємо от перчатку, накладаємо на предплечье суперника і не даємо йому відвести ручку для удара. От, і таким способом блокируємо його. Но не надо тут ждать что-то от соперника, чи просто взять, схватить его и тримать. В таких ситуациях через пару секунд судья просто вас разорве, скажет разойтись там, брейк. Вот. Вы постоянно вцепились, прижались, заблокировали его ручку, там левой рукой можно схватить за шею, чи там то же самое прижать за предплечье, прижать его до себя. И вот такими кистевыми ударами вот, постоянно его... І знову вступилися. Перекинули там голову на другу сторону. От. Перекидаємо на цю сторону. І звідти. Ще. От. Коли перекидаємо голову, корпус завжди має бути прижатий до суперника. От. Коли ми прижалися, ми перекидуємо. От. Не даємо можливості супернику нанести нам якийсь апперкот. Бо коли ми будемо віджиматися і перекидати вот так голову, тоді от з цієї позиції суперник може, поки ми от стоїмо, перекидаємо голову і відводимо корпус від суперника, тут вже є місце нам нанести удар. От. То постійно от стоїмо, відтягуємо тільки корпус, от, шию, голову відтягуємо, а корпус при цьому прижати. От, стоїмо. Хоп, перекинули. І постійно напрягаємо цими ударами. Вони не є жорсткі удари, але вони неприятні удари. Суперник буде постійно схований. От. Коли він схований, тоді в нього менше можливості нанести якийсь удар. З такого положення хорошо наносить хльосткі удари і розслаблені. От. То не даємо супернику розслабитися, постійно його тими ударами, які ми штурхуємо. От. На якусь секунду відтягнули, відтолкнулись, туловище своє відтолкнули від нього, просунули апперкот, знову прижалися, заблокували ручку. І такими движеннями, там, ударили пощечини, ударили, відтягнулися, просунули апперкот, по корпусу подсунули, прижалися, от, знову. Ударили, відтягнули корпус, просунули апперкот, зажали, знову його піджали до себе. І міняємо от, положення голови. Перекидуємо з одної сторони на другу, не відриваючи от, туловища свого від суперника, там, від блока суперника. От, щоб він не міг просунути нам удар знизу. Борода при тому. Постоянно прижата до корпуса. Не отак работаємо в квінчі. Не даємо зацепитися собі за підбородок. Постоянно прижата. І от в цьому положенні ми ж можемо постоянно от головою тягнутися. От, от там отжать, там головою опиратися в голову, в лице суперника. Це теж дуже неприємно для суперника. От, дискомфорт. То же саме можна головою чуть-чуть отжать. Ударить. Постоянно вяжемося, прижимаємося, міняємо. От. Голову відводимо, в одну сторону переміщаємо, на другу сторону, не відводячи корпуса сильно від корпуса суперника. І такими методами можна розбивати. От. Відтягнули, навіть накинули якісь пару ударів. Хочете нанести силовий удар? Не відводячи руки від своєї голови, ми робимо, от, скручуємося, розриваємо дистанцію. Там. При тому, от, наприклад, ми лівою рукою можемо притримувати суперника. Тут розірвали і нанесли удар. І далі прижалися. Знову розірвали, нанесли апперкот. І от таким методом приблизно ви можете працювати в клінчі. Так що всім пока, всім спорту. Підписуйтесь.